Дружня зустріч з держсекретарем США Ентоні Блінкеном у Стокгольмі. Працюємо над розробкою комплексного пакету стримування РФ від подальших агресивних дій, включно з жорсткими економічними санкціями. Ми підтвердили важливість міцного стратегічного партнерства України та США. Государственный секретарь США Энтони Блинкен призвал Россию остановить наращивание войск возле границ Украины и вернуть силы на нормальные мирные позиции. Вот его цитата. Перемир'я не виконується Росією. Відведення важкої зброї не виконується Росією. Допуск спостерігачів ОБСЄ не виконується Росією. Закон про особливий статус виконано Україною. Закон про амністію у процесі. Обмін усіма політичними в'язнями не виконано Росією. Доступ міжнародної гуманітарної допомоги не виконано Росією. Відновлення економічних зв'язків не виконано Росією. І я можу продовжувати, але ви вже все зрозуміли. Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент Фонду розвитку України, зараз з нами на прямому зв'язку з Стокгольму. Пане Миколо, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня, вітаю. Доброго дня. Пане Микола, насколько я понимаю, вы находитесь на пленарной сессии ОБСЕ в Стокгольме. Расскажите, пожалуйста, что сейчас там происходит? Есть ли у вас информация относительно того, с кем уже провел переговоры Дмитрий Кулеба и чем они завершились? Можу сказати зараз таких інсайдерської інформації. Зараз відбувається закрита зустріч міністрів закордонних справ Організації безпеки і співробітництва в Європі, які присвячені Криму. Зустріч називається Crimea Platform. Вона почалася буквально 1 хвилину тому, буде тривати до 16:00. Сьогодні варто також заявити, що дійсно дуже багато білатеральних зустрічей провів наш міністр закордонних справ, це зокрема і з Ентоні Блінкеном, як ви вже наголошували, і з іншими, і з Мевлютом Чавушоглу. До речі, дуже варто відмітити те, що на Генеральній асамблеї сьогодні Чавушоглу заявив про те, що неодноразово порушуються права людини, зокрема кримських татар на території Криму. І це дуже важливо було, що світова спільнота це сприйняла. І таким чином сьогодні, навіть я знаю, що своїх також підтвердженої інформації, сьогодні відбудеться телефонна розмова між Ердоганом та Володимиром Путіним стосовно цього питання. Кремль, як то кажуть, викликав на телефонні перемовини очільника Туреччини. Також, за моєю інформацією, сьогодні будуть зустрічатися ще, і сьогодні вже пройшла зустріч, також так званий сайд-івент на тему тієї проблеми, яка зараз відбувається на території польсько-білоруського кордону, зокрема російської агресії. Це 12:15 почалася зустріч. На жаль, для засобів масової інформації, для експертів, вона була за зачиненими дверима, так як і зараз за зачиненими дверима відбувається засідання так званої Кримської платформи. Але будемо чекати на результати. І цікаво, чи стануть нам відомо, про що саме розмовляли і які саме рішення були прийняті. Як ми знаємо, що Організація безпеки і співробітництва Європи включає в себе 57 країн, і вона працює на рівні міністрів закордонних справ. І саме засідання чи Рада міністрів закордонних справ є найголовнішою зустрічю ОБСЄ, яка проводиться раз в рік, якраз в грудні місяці. Пане Микола, сегодня Дмитрий Кулеба, комментируя свою встречу с Энтони Блинкеном, сказал, что во время переговоров они говорили на тему сдерживания агрессии России, а мы видим в последнее время алармистскую риторику наших западных партнеров относительно того, что Россия готовится нападать на Украину. Вы там непременно, я так понимаю, общаетесь в том числе и с европейскими вашими коллегами-парламентариями. Вот что там говорят? Они вообще разделяют вот те опасения, которые сегодня есть у Украины в вопросе того, что Россия может осуществить некий бліцкриг? Дивіться, сьогодні ми також мали спілкування з генеральним секретарем ОБСЄ, а також з представниками Швеції. І шведи нам задали таке питання, чи ми задоволені, як українці, тим роком, який ОБСЄ провела під своїм керівництвом. Тому що ми знаємо, що міністр закордонних справ Швеції під час минулого року вона неодноразово відвідувала окуповану територію і територію ОРДЛО, і трішки кажуть шведські, наприклад, дипломати і журналісти, що не до кінця виконали ті поставлені задачі, які на них покладала Організація безпеки і співробітництва в Європі. Але найголовнішим є те, що наступного року, вже завтрашнього дня, головною керуючою країною ОБСЄ стане Польща. Це наш стратегічний партнер, і дуже буде важливо, щоб ми краще поєднували і розвивали наші білатеральні відносини, зокрема не тільки як Польща, Україна, а в рамках Організації безпеки і співробітництва в Європі.
А те, що державний секретар Сполучених Штатів ще більше підтвердив про те, що він підтримує територіальну цілісність України і будуть, наприклад, боротися за ті території, і те, що буде розвиватися наше двостороннє партнерство, це великий плюс для нашої співпраці між Сполученими Штатами та Україною. Про це мені навіть Дмитро Кулеба, і сьогодні після Family Photo мав нагоду з ним трішки поспілкуватися, і він сказав, що ми йдемо в правильному напрямку, йдемо до важливої перемоги. Ось так.